Запорізька військовослужбовиця Леся Лаврінова на позивний «Лань» – трансгендерна дівчина. Їй 26 років. Трансгендерний перехід вона почала у 2020 році, а відповідну операцію зробила вже за рік. Тоді змінила й документи. Каже, довго наважувалася на цей крок. Операцію, виходить, я зробила в 24 роки, а в 16 я зрозуміла. Тобто 8 років у мене було на те, щоб подумати. І що ви думаєте? Я кажу всім рідним, що все, я 8 років вже хватить, я надумалась, мені вже набридло. А мені кажуть, подумай ще, і, о Боже, я вже не можу, мені вже 24 роки, це вже півжиття пройшло, я живу його не так, як я хочу, а так, як хочуть, ну, мої батьки, як хочуть мої друзі, так можна я для себе поживу теж трохи. І тому я вже сказала, я більше не можу терпіти, це бред, я не можу. І пішла так на це. Леся згадує, ще в підлітковому віці зрозуміла, що має інші потреби на відміну від своїх однолітків. Років з 12 я відчувала, що щось не так в сексуальному плані, що мене не те, що приваблюють чоловіки, а скільки мене не влаштовує те, що я маю, тобто ті органи, котрі в мене є. Я не знаю, як це пояснити, і психіатри часто питали, як ти можеш відчувати те, чого в тебе немає. Я знаю, може генетична пам'ять, може ДНК, я не все-таки знаю. Коли я дізналася, що виявляється операція, можна зробити все таке. Про свої відчуття і бажання змінити стать нікому не казала, окрім батьків. Зараз з рідними в доволі складних відносинах. Я говорила, я думаю, вони здогадувалися, але зараз вони заявляють, що нічого такого не було. І я вперше почала казати, що я хочу операцію ще десь, мабуть, у 16 років, 18. Я намагалася до самого кінця, знаєте, вбити собі дівчину. Це була боротьба дуже довго, але не вийшло, я просто сказала, ну хороше, це бред. Треба жити своїм життям, треба бути щаслива. Якщо весь час боятися, що подумають інші, так ти помреш нещасливо, людина, а смисл туди, така мучитися життя, бред. Леся каже, хотіла обійтися без операції, але без зміни статі більше жити не могла. Відповідну гормональну терапію прийматиме упродовж життя. Був страх сильний, от коли ти вже лежиш на цьому, на кушетці, чи як воно називається, і знаєш, зараз буде наркоз, і в мене був дикий страх, але я використала свою техніку, котру ще витягнула з Донбасу. Ти можеш зараз понервувати, рахуєш до 5, тобто 5 секунд ти нервуєш, рахуєш до 5, і на 5 секунд кажеш все. Багато було проблем з обличчям, довелося робити все. І я робила це вже в 22-му році на бойові гроші. Приїжджала сюди з фронту і швидко робила операцію назад на фронт. І зараз, не знаю, буду щось далі робити, мабуть, нема сенсу. Може ніс, може цицьки, не знаю. Четвертий розмір, чому ні? У мене хоча і так зводиться. Не знаю, подивимося. Зараз немає бажання. Чесно, просто кожна операція дуже важко давалася так для здоров'я і дуже боляче потім і дуже проблемно. Плані фізичних сил. Операцію зі зміни статі Леся робила у Харкові, а на голосових зв'язках у Києві. Каже, результатом дуже задоволена. Це був кайф, я прокинулася такою либою. Біль був дикий, але я прокинулася з либою. Біль був такий, що переносити важко, вообще, чесно. Такий пекельний біль. Що перше подумали, коли взяли дзеркало? Або коли встали і подивилися на себе в дзеркало? Є. Життя вдалося щось таке, я не знаю. Так, все було круто. Леся згадує, публічно розповіла про себе, коли розпочався трансгендерний перехід, і оточуючі побачили зміни. Я тримала це в собі, ясно, що тому, що про таке в Запоріжжі краще не говорити. Тому від мене багато друзів відмовилося, це було неприємно. Зараз Леся військовослужбовиця. Бойовий досвід вже мала, оскільки воювала на Донбасі з 2015 по 2016 рік. Тож, ще до початку повномасштабної війни пішла до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Я пам'ятаю, військоматі на мене жінка подивилася, йой-мой-йой, треба ж було чоловічого файл помінити на жіночі. Я сказала, що я хочу на контракт. Вона така, нікому не кажіть тоді, що вона мені сказала, буквально військоматі у віконці цьому, нікому не кажіть, що у вас була корекція статі, чи що ви змінювали стать. І далі. Спочатку я служила тут у Запоріжжі, вони хотіли теж відправляти. Я одразу викликалася, визвалася на Донбас. А і взагалі був такий рофл смішний з моїм командиром роти. Я пам'ятаю, каже хлопцям, ти купаєш бліндаж, ти купаєш це, ти носиш це, там, харчі, ти дивишся, ти стежиш, ти там, на мене такий, а ти, зробили кофе. Я така,
окей, а без проблем. Тому моя служба перший час була класна. Військовослужбовиця згадує, коли воювала на Донбасі, побратимам та посестрам особисто не розказувала про свою гендерну ідентифікацію. Ні, серйозно, не питайте такого. Ви чого там до геїв так ставились, що я знаю, що є відкриті геїв ЗСУ, я просто в шоці від того, що вони відкриті, тому що в армії варкувати з цим. Тому ясно, що я ніколи нічого нікому не розповідала, але, думаю, по зовнішньому вигляду, такому досить жіночному, можна було багато чого теж здогадатися. Але під час повномасштабної війни Леся наважилась розповісти своїй бригаді про те, що вона трансгендерна дівчина, через що потім пошкодувала. Тобто до мене ставлення було дуже хороше. Ну, ясно, що критично, типу, ти дівчина, тому сиди тут, не рипайся, або ти дівчина, давай я тобі допоможу. Ну, тобто джентльменське це ставлення, ну, в курсі. Я якби не проти, якщо що, джентльменського ставлення. А от після того, як я зробила камінаут, почалися реальні проблеми. І є, тому... більше я цього робити не буду. Чому? Тому що, я так розумію, люди подумали, що я якось використовую те, що я дівчина, і чи подумали, що я їх весь час обманювала. Ну, типу, знаєте, параноя людей різна, і прийняли це не дуже добре, звісно. Але я вам скажу, що багато було тих, хто така різниця, типу, вона шарить і все типу. Після цього Лань перевели до іншої бригади. Там вона була медикинею. Фізично було важко. Ну, реально було ще важче. І соціально було теж нелегко, тому що одна, здається, військова сказала розумну річ, що якщо ти чоловік на фронті, то тебе автоматично поважають. А якщо ти дівчина, тобі треба завоювати. І завоювати дуже важко. Я бігала буквально за всіми, там, дай подивлюсь твій зуб, дай подивлюсь, що у тебе з рукою. Блін. Я як мама була всім. Але попри свої навички, Лань хотіла опанувати нові, бо, каже, робота медикиною дуже важка. Я сказала, киньте мене на учебку, на оператора, навідника, гармати на БМП. Тому що я побачила БМП в бою, ну, броньова машина, бойова машина піхоти. Побачила, яка це крута штука і як вона знищує нові танки. І я зрозуміла, що це, в принципі, цілком жіноча робота, сидіти в башні і просто вести вогонь, координувати і так далі. Але мені сказали, ні, треба, тому що піднімати 80 кілограм акумулятора, а ти, жінка, ти це не зможеш. Я така, боже, взагалі куди можна йти? І вони захотіли мене засунути на кухню. Так, в мирному житті дівчина працювала з технікою, тож зараз опановуватиме дрони. І так виявилось, що для мене керування дроном це було як іграшка просто. Я жодного дрона не втратила ні разу, тому що це мої дрони були, а не волонтерські. Я така, якщо я його загублю, я побіжу до росіян просити, дайте дрон. Дайте мені це. Тому я зараз хочу на пілота дрона. Попри негативний досвід, Леся готова бути відкритою. Каже, це в першу чергу захист її прав, а по-друге, це дає більше можливостей. Ця видимість, тобто коли люди знають, хто ти, що от ти відома, ну, не те, що відома, я не люблю популярність, я інтровертка, взагалі, якщо чесно. Але я зрозуміла, що без видимості така, ніхто тобі не поможе нічим. А як? А мені потрібно от для роти 200, грубо кажучи, там батарейок. Ну, окей, не батарейок, а акумуляторів. І я маю на увазі маленьких. І треба стільки там, не знаю, грілок чи цих окопних свічок, і мені треба все десь отримати. Зараз, каже Леся, вона щаслива, має родину, за якою дуже сумує. Її кохана людина – Ден, небінарна особа, тобто та людина, яка не визначає себе чоловіком або жінкою, частково або повністю. Торік, 14 лютого, свідчилася Лесі. Разом вони виховують дочку від попереднього шлюбу Дена та будують плани на майбутнє.